Сьома в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Одного нашого військового поранено на Донбасі минулої доби. За зведеннями на 18 годину. Загалом ворог 12 разів відкривав вогонь по українських позиціях. Двічі з важкого озброєння. Не вщухають обстріли бойовиків на Світлодарській дузі. Ворог наблизився до українських захисників так близько, що кулі прилітають через наші позиції, влучають у домівки мирних жителів із сусідніх сіл. Докладніше з передової наші кореспонденти. Передові позиції на Світлодарській дузі. Один з вузлів оборони бойовиків, розташований на території ось цього занедбаного заводу. Звідси періодично стріляє важка техніка ворога. БМП противника тут працює стабільно. Недавно навіть танчик викатував противника. Сусіди жалували, що в принципі градинки теж по їм працювали. Тому тут теж мінські договоренності во всій красі. Зброя меншого калібру в бойовиків взагалі не замовкає. До того ж, більшість куль перелітає армійські позиції, б'є по домівках людей сусіднього селища. По населеному пункту залітало вже і не раз. У них кожну ночі ведеться вогнестрілкове вооруження, крупнокаліберні пулемети. Доки ми працюємо на позиціях порівняно тихо, але будь-якої миті бойовики можуть відкрити вогонь, тож наші солдати часу не гаять. Лише за кілька кілометрів від передової військові цього ж підрозділу проводять стрілецькі тренування для своїх частин забезпечення, які не стоять на передовій, але періодично там бувають. Заняття з підрозділом проводяться не рідше, як два рази на місяць по вогневій підготовці. Для того, щоб абсолютно кожен військовослужбовець був задіяний і вмів володіти стрілецькою зброєю. Деякі з тилових підрозділів стріляють і частіше. Раз в тиждень. Не хвилюєтеся? Я? Не в тому возрасті, щоб хвилюватися. І не в тому місці. І не в тому місці. Катерина, наприклад, військовий кухар, знає понад 30 рецептів польового борщу. Та й стріляти влучно вона просто зобов'язана. Військові кажуть, ситуації на фронті бувають різні, тому навички прицільної стрільби необхідні. До того ж, у програмі обов'язкової підготовки армійських тиловиків – поводження зі зброєю більших калібрів. Поліна Спасенко, Руслан Сміщук, Андрій Ярковий, Руслан Ревюк. Новини телеканал «Інтер». Одна людина поранена під час стрілянини в Одесі. Напередодні у Київському районі міста невідомий відкрив вогонь із травматичної зброї. Він підбіг до припаркованого автомобіля і кілька разів вистрелив. В одесита з пораненнями грудної клітки та предпліччя доправили до лікарні. Наразі поліція розшукує злочинця. Стан охоронця Харківської міськради, пораненого під час стрілянини, лишається стабільно тяжким. За добу поліції вдалося встановити особу нападника. Це 47-річний Олександр Поярков. Нагадаю, у ніч проти 20 серпня він стріляв по дверях Харківської міськради. Тяжко поранив охоронця та вбив поліцейського. Його самого правоохоронці застрелили під час спроби втекти. Встановити особу стрільця допоміг дзвінок до поліції. У приватному будинку родичі знайшли застрелену жінку, 41-річну Наталю Пояркову. Її зачі лежали поруч, збіглися з тими, що залишилися після стрілянини на сходах міськради. У слідчих більше сумнівів не було. Нападник – 47-річний Олександр Поярков, який після сімейної сварки 5 разів вистрелив у жінку, потім узяв 2 пістолети і пішов у центр міста. Поруч із тілом дружини Пояркова у спальні правоохоронці виявили цілий арсенал зброї, а ще професійний станок, на якому її виготовляли. Автомат з коліматорним прицелом, «Скорпіон», який був споряджений патронами, 4 пістолети, гвинтівка з оптичним прицелом «Бенджамін Рігал», 7 споряджених патронами магазинів, і 2 пустих, 230 патронів калібру 9 міліметрів. Олександр Поярков працював слюсарем-рихтувальником автомобілів. У травні звільнився, став пиячити, тоді ж почалися сварки з дружиною. Слідчі припускають, зброєю чоловік займався давно. Наразі з'ясовують, звідки і куди йшли пістолети та патрони, та чи не використовували їх під час інших злочинів. Він військовослужбовець. На даний час ми перевіряємо, де він ніс службу.
чи не ніс він службу в гарячих точках. І на даний час є інформація, вона не підтверджена, що раніше він був снайпером. Сусіди кажуть, Пояркові жили тихо і не сварилися. Щоправда, 2 місяці тому Олександр відгородився від сусіда ще вищим парканом. Ярослав, ти що, головою не дружиш? На що мені у тебе смотреть? Ну да, окна своє во двору ходить. Сьогодні в Харкові прощатимуться із загиблим поліцейським Дмитром Кірієнком. До міста приїде заступник голови Нацполіції, аби провести службове розслідування, чи правильно поводилася патрульні. Усе своє питання до міськради, чому їх охороняла приватна фірма і навіщо охоронці відчиняли двері і наражали себе на небезпеку, хоча могли скористатися камерами спостереження. Магда Краєва, Світлана Шикєра, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер. Вдова убитого екс-депутата Сумської міськради Анатолія Жука попросила у Росії політичного притулку. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін. У РФ нині прибувають і донька та водій екс-депутата, що зникли 9 серпня. Нагадаю, Анатолія Жука 2 серпня знайшли застреленим на подвір'ї власного будинку. Тоді дружина потерпілого відмовлялася співпрацювати з поліцією, посилаючись на свою хворобу. За однією з версій правоохоронців, вона може бути причетною до вбивства свого чоловіка. Група сенаторів США готує звернення до Держдепу і президента Дональда Трампа щодо ситуації навколо ув'язненого Олега Сенцова. Про це напередодні заявив посол України у США Валерій Чалий. За його словами, у документі йтиметься не просто про посилення тиску на Росію, а про визнання чіткої і гострої позиції. Нагадаю, український режисер, незаконно засуджений у Росії, голодує вже 101 день. За словами його адвоката Дмитра Дінзе, стан бранця близький до критичного. Зі Сполучених Штатів Америки до Німеччини екстрадували Якова Палія. 95-річного чоловіка, який народився у селі П'ядики, тоді це була територія Польщі, тепер Україна, звинувачують у співпраці з нацистами. Під час Другої світової війни Палій, за даними американської влади, служив у концтаборі «Травники» на території окупованої Польщі і міг бути причетним до масового вбивства ув'язнених. Сам Палій у нечастих інтерв'ю усі звинувачення спростовував. Стверджував, що його змусили служити нацистам і доручили охороняти територію біля табору, дороги і мости. Міністерство фінансів США розширило санкції проти Росії через її вороже кібервтручання. Згідно із заявою на сайті Мінфіну, нові обмеження запровадять щодо 2 росіян – Антона Нагібіна і Марини Царьової, а також щодо російської компанії «Веламарін» та словацької «Лацно». За даними американських чиновників, усі вони пов'язані з діяльністю фірми «Dive Technoservice», яка постачала підводне обладнання російським відомствам, зокрема і ФСБ. Вона потрапила під санкції ще у червні. Екс-голову виборчого штабу Трампа та колишнього політтехнолога Януковича Пола Манафорта визнали винним за 8 з 18 пунктів звинувачення. Таке рішення оголосили присяжні під час судового розгляду у штабі Вірджинія. Манафорту інкримінують ухилення від сплати податків, банківське шахрайство та недекларування закордонних рахунків. Тепер йому загрожить до 80 років за ґратами. Остаточне рішення щодо терміну ув'язнення суддя ухвалить 28 серпня. Вчинив злочин за вказівкою Трампа. Колишній адвокат американського президента Майкл Коен пішов на угоду зі слідством і зізнався під присягою, що за дорученням Трампа приховав інформацію, яка б могла зашкодити тому під час виборів. А саме заплатив за мовчання про сексуальний зв'язок із Трампом 2 жінкам – порноактрисі та моделі плейбою. Загалом Коен визнав себе винним за 8 пунктами. Серед них також податкове шайхрайство та фінансові махінації на 20 мільйонів доларів. Очікують, що екс-адвокат співпрацюватиме зі слідством і щодо низки інших справ. Серед них російське втручання у президентські вибори 2016 року. Поки що це все. Свіжа порція новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.